Іван Кільган має в Самбірському районі 1500 гектарів землі в обробітку. На цей рік посіяв озиму пшеницю і ріпак. Загалом засіяли 750 гектарів. Це вдвічі менше, ніж у минулі роки. Якщо попередні роки ми сіяли 1200 гектарів, половину, 600 гектарів ми посіяли. Чому? От зараз ви побачите, скільки в нас зберігається продукції, практично збуту немає. Якщо порівняти за останні періоди, коли один гектар давав 700-800 доларів, то ми впали до 50-70 доларів, а деякі культури, такі як пшениця, навіть як ріпак, і зараз соя впадає, воно балансує на рівні собівартості. Чому так сталося в зв'язку з війною? Тому що повністю знівельовані всі логістичні маршрути. Зменшити посіви озимих і збільшити посіви сої вирішили у фермерському господарстві Івана Кільгана. Вирощену сою перероблятимуть. Аграрій переконаний, майбутнє за переробкою вирощеного. Так сталося, що соя цього року була найбільш рентабельна, і тому ми в межах ще 1000 гектарів будемо сіяти весною сої. На моє тверде переконання, ми ріпак повинні переробляти і сою повинні переробляти в нашій країні і відправляти на експорт продукцію, а не сировину. Василь Шамбаровський – аграрій Червоноградського району. Фермерське господарство, яким він керує, має в обробітку 1000 гектарів, де вирощують 12 культур. Це і цукровий буряк, і картопля, і зернові. На цей рік в господарстві вже засіяли 150 гектарів ріпаку, 210 озимої пшениці та 140 гектарів озимого ячменю. Війна, вона психологічно вплинула на нас всіх, і економічно, можна так сказати, бо були проблеми з логістикою. Тобто культури, які дають великий об'єм, такі як кукуруза, вони дуже втрачаються на логістиці. Ріпак набагато менше, бо врожайності в 2-3 рази менші по об'єму за кукурузу. Тобто їх легше вивезти, ми менше втрачаємо на логістику. Озимі культури, а це жито, ячмінь, пшениця, ріпак, займає 30-35% від всієї площі, зайнятої сільськогосподарськими культурами. І ця частка збільшується останні 3 роки, повідомила директорка департаменту агропромислового розвитку Тетяна Гетьман. Проблеми з експортом – це загальновідомий факт. І відбувається зміна структур посівних площ. Ми спостерігаємо збільшення площ під озимими культурами. Чому саме так? Тому що озимі культури, перевагою їх є те, що вони мають вищу врожайність. Тобто аграрії в такий спосіб намагаються оптимізувати свої витрати. Тетяна Гетьман додала, через збільшення виробничих площ в області очікують і збільшення врожаю озимих. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львівщина.